Микола Білос отримав осколкове поранення внаслідок мінометного обстрілу. Перелом бідра. Ну і так, по хірургії. Живот, легке. Микола Білос пригадує, того дня пішов за продуктами до магазину. Коли повертався додому, село почали обстрілювати. Били по школі та житлових будинках. Чоловік встиг лягти і таким чином чекав, поки вибухи стихнуть. Коли знов побіг додому, обстріл продовжився. Микола сховався у знайомих в підвалі. Почали знову стріляти. Забіжав до двохэтажного здания жилое, ну, людей там как подвальное помещение. Там тоже находились люди, забежал туда, переждал, вроде бы перестали. Передо мной вышло два молодых человека, закурили, ну, вроде бы как бы тихо, обстрел закончился. Ну, я недалеко от входа тоже вышел. И тут так, не знаю откуда, опять этот свист минометный. Я только успел развернуться в дверной проем, и меня забросило ударной волной, и все, я упал, и помню, нога сильно болела. Как бы думал, что ногу потеряю, ну, как бы спасибо врачам, что вот этот сохранили, все нормально, буду ходить. Спасибо большое врачам, да. Ну, а те два товарища, которые были сзади меня, их нету, не погибли. На сусідньому ліжку Сергій Деркач. Обстріл, від якого він постраждав, стався 27 квітня. Чоловік впорався на подвір'ї, коли росіяни почали обстрілювати село Луперове касетними снарядами. Одна з таких касет влучила у дах будинку, а Сергія зачепило уламками. Касета прямо на крыше. Я ничего не понял. Меня просто кинуло вот так. Упал, ничего не соображал. В шоке был. Она начала уже, не могу встать. Ползком уже. Думаю, ну кого-то хотя бы. И тут машина подъехала. Ну, мои соседи, это мой дядя был. Дядя и его сын. Там меня быстро в машину. И везли в больницу, и нас встретила скоро. Пригрузили в скору и доставили сюда. Діагноз – перелам стегна. Зараз Сергій Деркач на хірургічній розтяжці. Попереду – операція. Людей з осколковими пораненнями та іншими травмами, отриманими внаслідок ворожих обстрілів, в 5-ту міську лікарню та, зокрема, у відділення травматології за час війни поступає дуже багато, говорить завідуючий травматологією Василь Сосновський. Робота змінилася вкрай. Дуже багато поранених привозять, дуже багато військових, громадян, місцевих сел привозять. Тяжко, люди різні, травми теж дуже тяжкі. Оперуємо, лікуємо, все оказуємо, все, що треба, все в нас є. Василь Сосновський розповідає, військових після ургентної допомоги відправляють до спеціалізованих госпіталів інших регіонів України. Цивільні залишаються на лікуванні в їх лікарні. Говорить, звикли працювати в такому режимі, вміють успішно працювати із різними травмами. Єдине, до чого звикнути не виходить, це коли привозять поранених дітей. Марія Савицька, Катерина Лисюк, Юрій Груденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.